Донецький обласний центр медико-соціальної експертизи впроваджує всеукраїнський проект розвитку інклюзивного туризму. Черговий захід проекту відбувся у Драбові. А хірурги Черкащини, попри вкрай низьке фінансування галузі і відсутність кадрів, все одно працюють добре і роблять унікальні операції. Такою була основна думка медичної конференції, яка нещодавно відбулася на Тальнівщині. Більше про це зараз у нашій програмі. Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи став піонером у впровадженні нового популярного у світі виду туризму – реабілітаційного соціально-інклюзивного туризму. Вже кілька місяців поспіль лікарі-експерти наполегливо працюють, аби на законодавчому рівні було закріплено такий потрібний вид туризму для людей з обмеженими фізичними можливостями. З ініціативи лікарів-експертів було створено Асоціацію інклюзивного туризму. Великий форум з цього приводу восени відбувся в Умані. Коли ти їдеш по Германії, попадаєш ріка Мозель, невеличкі містечки такі, а ти бачиш, ідуть вони з флажочками, так вроді глянув, а потім розумієш, що вони йдуть групою, їх хтось супроводжує. І вони, навіть тим своїм виглядом, які вони незвичайні порівнянні з людьми, а ти бачиш, що вони йдуть, вони дивляться, вони щось обговорюють, вони жестикулюють, вони бачать, що навколо них є життя, і вони можуть це життя елімінуватися. Тепер колектив медико-соціальної експертизи проводить різні заходи в районах Черкащини. Зокрема, люди з інвалідністю могли нещодавно побувати в Каневі, оглянути виставку молодих київських художників, поспілкуватися з ними та одне з одним. А нещодавно свою програму розвитку інклюзивного туризму презентувала Драбівщина. Драбівщина – край гостинний та багатий на історичні події, талановитих людей. Тому запашним українським короваєм і душевною народною піснею тут завжди зустрічають гостей. Драбівська районна громадська організація «Асамблея інвалідів Драбівщини» і клуб «Надвечір'я» Територіального центру соціального обслуговування радо відгукнулися на пропозиції обласного центру медико-соціальної експертизи і представили програму «Інклюзивний туризм на Драбівщині». Учасникам заходу запропонували заочну подорож унікальними мальовничими селами Драбівщини, знайомство з історичними постатями, які прославили цей край. Учасникам заходу презентували тематичні відеоролики про села району. У заході взяли участь представники Центру медико-соціальної експертизи, громадських організацій інвалідів Черкас та Драбова, соціальні працівники, священнослужителі і всі, кому не байдужа ця тема. Дякували авторам ідеї та її втілювачам за працю, яку вони доклали, готуючи матеріали. І переконані, інклюзивний туризм треба розвивати. Дуже ваші творчості є брати приклад ще й не один раз, і не одного погляду, не однієї сторінки із того, що ми дійсно це побачили. Дякуємо за організаторам за таке свято. Дай вам Бог здоров'я і завжди й не одного разу показуйте і стукайте в двері, щоб відкривали і вам будуть відкривати. Сподіваюся, що все-таки це починання розповсюдиться на всю область, і область підтримає нас, вас. При створенні асамблеї інвалідів ще ж вагості такої активної діяльності вашої не бачилось. Ну, з кожним роком, що молоді ваші члени вашої спілки показують кращі і кращі результати. Будемо співпрацювати, у нас є волонтери, ті самі люди, що в нас були, залишилися, вони в нас волонтером, залучайте, ми будемо вам допомагати. Лікарі-експерти презентували драбів'янам всеукраїнський журнал «Гетьман» з розповідями про історію та сучасну багатовимірну роботу їхнього закладу. І унікальний календар, який вони теж першими розробили в Україні. Його фотомоделями стали люди з інвалідністю, котрі сказали, вони сильніші за свою недугу і закликають усіх людей вірити в себе. Тепер новий напрям роботи – інклюзивний туризм – став особливо необхідним з появою в Україні інвалідів-учасників антитерористичної операції. Саме для молодих є цікавим напрям реабілітаційного соціального туризму. Повинна була пропонувати таку реабілітацію психологічну, яка дійсно була цікава і була затримана. І от тоді появилось оце поняття.
інклюзивний реабілітаційно-соціальний турнір. Це і психологічна реабілітація, і соціальна, і професійна, і трудова. І кожен з нас розуміє, що не можна стояти на місці. І ми почали працювати над питанням інклюзивного реабілітаційно-соціального туризму. На сьогоднішній день зареєстровано 22 патенти на авторське право на різні види інклюзивного туризму. І от я хочу показати, що от у нас такі роботи, науково-практичні твори з кожного виду туризму. Це також була пророблена велика робота. Велику роботу добре робити гуртом. Тому Центр медико-соціальної експертизи дякував за підтримку проєкту Драбівську районну владу, працівників соціальної служби, громадських організацій інвалідів. На жаль, бідкається Світлана Макаренко, в Україні ця справа рухається дуже повільно. На жаль, сьогоднішній в Україні на індивідуальну програму реабілітації виділяються колосальні кошти. Куди вони діваються, непонятно. Тому не всі, мабуть, і влада не дуже хоче дуже часто чути це питання, але потрошку ми його все ж таки штовхнемо з мертвої точки. Заходи, які розроблені Центром медико-соціальної експертизи, переконливо доводять. Гроші, що виділяються урядом України на оздоровлення і реабілітацію чорнобильців, учасників АТО та інших соціально вразливих категорій, треба просто спрямувати у правильне русло. Тоді буде відчутний результат від державних проєктів і програм. А від імені обласного центру медико-соціальної експертизи і громадської організації Конфедерації інвалідів України за значний особистий внесок у справу розвитку інклюзивного туризму та роботу з людьми районна громадська організація Асамблея інвалідів Драбівщини та клуб «Надвечір'я» територіального центру соціального обслуговування отримали дипломи, спеціальний вимпел і медалі. Захід, який ми сьогодні проводимо, за підтримки Драбівської районної ради, Драбівської районної адміністрації. А також нас підтримуючі депутати різних рівнів. Зубик Володимир Володимирович, народний депутат України, Бабінець Роман Петрович, Коротков Сергій Григорович, депутати Черкаської обласної ради, які стали спонсорами нам. Для поїздки туристичної, зробити туристичну подорож, екскурсії, куди це ми виберемо своїми співчанами. Люди з особливими фізичними потребами часто є надзвичайно багатими духовно, мають унікальні таланти, якими їх наділив Господь. Мало хто знає, що відомий у світі художник Леонардо да Вінчі мав діагноз – дитячий церебральний параліч. І дивлячись на ці красиві вишивки, картини, квіти, оригінальні вироби з підручного матеріалу, не перестаєш дивуватися, скільки можливостей дав людині творець. Автори цих робіт були з виставками не тільки на районних та обласних конкурсах і симпозіумах, але і на столичних. Дуже приємно, що піонерами розвитку інклюзивного соціально-реабілітаційного туризму став наш Черкаський медико-соціальний центр медико-соціальної експертизи. Дравівське районне громадське об'єднання Асамблеї інвалідів Дравівщини було створене у 2008 році. На сьогоднішній день ми вже налічуємо 65 членів об'єднання. Сюди входять люди із захворюваннями різних нозологій. Двері відчинені для всіх. Ми працюємо за їх інтересами. Кожного понеділка, вівторка, четверга у нас двері для всіх відкриті. Ми тут спілкуємося, обмінюємося досвідом. Ми можемо займатися художньою творчістю, також проводимо різні заняття із спортивних змагань проводимо, і заняття також шахи, шахмати, і по тенісу, дартс. У нас люди зацікавлені, здружені. Ми одна велика дружна сім'я. І ви знаєте, от хочеться працювати, хочеться більшого досягти для оцих людей, тому що вони самі надихають
на те, що і вони самі от своїми йдуть пропозиціями, своїми ідеями і говорять, а от ми хочемо от так, щоб у нас було, щоб у нас так було. І ми стараємося це проводити, тому що це люди такі говорять, що з обмеженими можливостями, це неправда. В них не обмежені можливості. Я хочу подарувати вчительці квіти, бо її сильно-сильно люблю. Усі учасники Асоціації інвалідів Драбівщини стараються показати своє вміння жити і стверджуватися в непростій ситуації, куди їх поставила доля, не падати духом. Стараємося показати своє вміння, хто що вміє, хто вишиває, хто співає, хто танцює, хто читає вірші, хто пише їх. Проходять роки, і життя, мов спалах, мить. За обрій журавлиний ключ несе все стрімко. Надія наша у здоров'ї й мирі жить. Хай не болить повік душа, і серце хай не плаче гірко. На жаль, поки що для кожної поїздки людей з інвалідністю треба шукати спонсорів. Але якщо справа розвитку інклюзивного туризму зрушить з місця на рівні України, тоді на цей вид реабілітації вже будуть виділятися державні кошти, затверджуватимуться відповідні програми. Дуже багато людей підтримують, дуже багато людей бачать сенс в такому виді реабілітації. І в першу чергу це молодь. Ми бачимо, скільки талановитої молоді в регіонах, скільки людей, які дійсно будуть поколінням, тим поколінням, яке буде будувати нашу Україну. Духовність на сьогоднішній день – це, мабуть, саме головне, тому що духовність об'єднує. Незалежно від того, де ти проживаєш, якої навіть ти віри, але любов один до одного, любов до ближнього, мабуть, вона і спасе світ, і підніме нас з колін. Реформування триває в усіх медичних структурах. На світові принципи і напрями реабілітації та роботи з людьми з інвалідністю орієнтується обласний центр медико-соціальної експертизи. Принагідно, кілька слів про роботу самого закладу. Слухаю вас. Будь ласка, запитайте. Будь ласка, ваш паспорт. Так, ви на обласному СЕК номер 1. Будь ласка, роздягайтеся, присаджуйтеся і чекайте. Я проведу вас потім на комісію. Щоразу на комісію приходить до 30 осіб. Аби не було плутанини, у приміщенні центру створили максимально комфортні умови для роботи і лікарів, і пацієнтів. Хороша обстановка, привітливі люди, рішаються всі питання, внимательно дивляться, допомогти чим-то людям. В плане реабілітації, щоб вони чувствували себе повноцінними людьми. Інколи люди цікавляться, навіщо такі заходи безпеки? Насамперед, це пов'язано з особливостями роботи медико-соціальних експертних комісій. Часто на комісію приходять люди з різними ступенями захворюваності. Побільшало незадоволених суспільної ситуації в державі. Інколи приходять навіть погрожуючи зброєю. Тому вирішили для зручності і комісій та інших пацієнтів закладу зробити нововведення. До нас же звертаються до влади, до всіх, що ми не можемо піти, пройти. Нема проблем, ми вирішили питання, бо йде оптимізація, реорганізація, виділена ставка юриста, ми взяли на роботу людину, яка тим, хто хоче прийти, будь ласка, прийди, отримай юридичну консультацію, поспілкуйся, з'ясуй всі свої цікавлячі тебе проблеми, але в удобному місці є окремий кабінет з умовами, де можна поспілкуватись. І правда було, прийде якийсь пацієнт, от мені там от щось таке колись, десь, якось там, і вся комісія вже не робота, отаке, знаєте, нервування. А тут нема проблем, будь ласка, кому треба, звертаються. І то, якщо юриста недостатньо, він написав заяву, ми підготувалися, викликали, вирішили з ним питання. А якщо надійшли документи хворої людини, то ми її викликали, оглянули, обговорили, винесли рішення. У хірургів Черкащини склалася добра традиція – щороку проводити звітно-виборчу конференцію в одному з районних центрів Черкащини.
Цього разу зібрання відбулося на базі Тальнівської центральної районної лікарні. Тож хірургічна спільнота дякувала керівництву району і адміністрації лікарні за гостинність. Господарі розповіли про підтримку медицини на Тальнівщині. Ми знаходимося в приміщенні центральної районної лікарні. Ви бачите, який порядок на території лікарні. Десь, можливо, ми також їздимо по інших районах. Тут завдячуючи і керівнику Анатолію Васильовичу, дійсно тут порядок. Ми намагаємось допомагати все, як можемо, і в стороні не залишаємося. Депутати районної ради, вони завжди підтримують медичну галузь. Ми найбільше її дофінансовуємо в порівнянні з іншими галузями. Дефіцити, попередній рік ми закінчили без дефіциту. Медичну галузь ми повністю профінансували. В цьому році також ми великі кошти заклали на дофінансування. Тут уже, звичайно, в нас створена територіальна об'єднана громада Тальнівська, і вони ж також в цьому напрямку допомагають, тому що первинна ланка не створена, і вся субвенція, яка пішла на територіальну громаду, вони повністю профінансували на районний бюджет, на фінансування нашої районної лікарні. Звичайно, і ФАПи підтримуються, дуже в цьому напрямку гарна співпраця в нас з сільськими головами, депутатами сільських рад, тому що вони фактично утримання ФАПів вони взяли на свої сільські бюджети. За статистикою, в області більше 670 хірургічних ліжок в районних, міських та обласних лікарняних закладах. Отже, як працюють хірурги області останнім часом, звітував головний хірург. На досить високому рівні в області планова хірургічна допомога. Про рівень цієї допомоги можна судити по таких напрямках нашої роботи, як планове оздоровлення хворих на жовчно-кам'яну хворобу, хронічний калькульозний холецистит, планове оздоровлення кіонасіїв. В 16-му році в області було оздоровлено 1426 хворих на хронічний калькульозний холецистит, що склало 11,5 холецистних томій на 10 тисяч населення, проти 9 на 10 тисяч населення в 2015 році. І зверніть увагу, при показнику в Україні 6,33. Ми майже вдвічі перегнали Україну. Такі показники, на думку головного хірурга області, за рахунок того, що операції проводяться сучасним лапароскопічним обладнанням. Добре організовано операційний процес лікування, кил різних локалізацій, від яких потерпають багато людей. Більше 4 тисяч хворих за рік було прооперовано у невідкладних станах. Як позитив, відзначили практичну відсутність летальних випадків під час таких операцій. До речі, на конференції головний хірург області просив районних лікарів не зволікати з направленнями в обласну лікарню, адже можливості обласних фахівців та оснащення медичного закладу набагато вищі від районних, а в підсумку це – життя людини. Шановні колеги, є пропозиція, якщо ви бачите, що щось у вас з цим хворим не йде, не тримайте його. Тиждень, 5-7 днів направляйте зразу в обласну лікарню. Можливості у нас є. На жаль, у вас на сьогоднішній день таких можливостей немає. Звичайно, найбільше хірургічних операцій в області припадає на долю Черкаської обласної лікарні. 10 хірургічних відділень, не буду перераховувати, ви їх знаєте. За рік виконується 12 400 операцій. Наше високе начальство Мозовське говорило, що і такі пропозиції, що кожен хірург, той не хірург, який не оперує 200 операцій в рік. Але, безумовно, це зрівняння можливо тільки з закордонними хірургами, тому що наряду з тим, що наш хірург займається і в поліклініці, і веде прийом, безумовно, нема тої хірургічної активності, як за кордоном. Однак, до честі українських хірургів, саме у непростих економічних умовах вони намагаються ефективно працювати, рятуючи життя людей. У відділенні працює у нас 24 особи. Це 4 лікарі і 11 медичних сестер і 9 молодшого медичного персоналу. Коли я статистичні дані навів, приблизно за цей період нами було приліковано біля 30 тисяч хворих в нашому відділенні. Окрім статистики, на конференції обласні фахівці давали колегам районних лікарень рекомендації та цінні практичні поради з фахової практики. Розбирали конкретні хірургічні випадки. Дякували за те, що добре налагоджено роботу з виїздів лікарів на виклики санавіації. Виїзди по санавіації на моє велике задоволення зменшується з кожним роком,
щоб мали таку достовірну інформацію. У 2014 році виїздів було 184, у 2015-му 136, в минулому році 108. Тобто, якщо порівнювати з 2014 роком, їх зменшилось на 41%. Вагомі досягнення мають черкаські обласні дитячі хірурги. За результатами унікальних операцій, які навчилися робити черкаські лікарі, вони посідають третє місце в Україні. Я завжди говорю, що хірургія дитяча, доросла – це трошки друге, що хірургія – це не пеніцил, це не грижа, це така, що всі можуть зробити. Але саме головне – це вроджені вади, це атрезія піщевода, гастрошизіс, всевозможні там атрезії на різних рівнях. І в нас їх було прооперовано 86 дітей. Із них умерло тільки 4. Тобто показники дуже великі. Я завжди говорю, що ці діти, які оперовані новонароджені, це оце високий риск. І це надзвичайно складні вони. І ми зараз почали більше цьому приділяти уваги, тому що їх стало більше цих дітей із вродженими вадами. І це та підвищена складність, яку ми робимо операцію. Отже, в районах знову ж таки все покладається на фаховість хірурга. Його вміння обстежувати людей, відчувати проблему. Ефективність роботи хірурга, по-перше, визначається знанням, кваліфікацією, життєвим досвідом, що дуже-дуже непросто він набувається з роками. Тому що професія хірурга дуже складна і потрібно з точністю ставити діагноз. Так як коли хірург помиляється, то це веде до смертельного випадку і люди помирають. Тому в нас дуже кваліфіковано і ми повинні дуже помірковано відноситись до своїх висновків, до своїх дій, до своїх призначень. І визначається, з роками набувається, тоді і швидкість операції грає роль. Людина поменше потребує і анестезіологічної допомоги. І люди раді, тому що виздоровлення наступає швидко. Знімаємо швиї. Дуже радісно, коли люди уходять здорові, щасливі, з посмішкою. Подібні конференції з обміну досвідом надзвичайно цінні для лікарів-практиків. У медицині, як, мабуть, ні в якій іншій галузі, надзвичайно важлива колегіальність, співпраця лікарів різних напрямів. Треба все-таки активізувати роботу із сімейними лікарями. Чому? Тому що сам хірург не в силі потягнути район, і треба на конференціях проведених все залучити сімейних лікарів. Не то, щоб пальцем дивилися хворого, а для того, щоб розпитали і групи ризику, яких якась кров, яких якийсь дискомфорт, а бажано всім провести аналіз на скриту кров. Це 150 гривень, всього-навсього коштує в аптечній мережі цей тест. Це небагато. Але це може попередити від значно більших затрат, складних операцій і тривалого уникнення від соціального і трудового життя. Загалом, підсумовуючи ситуацію, констатували, хірургічна служба Черкащини, як і всієї України, знаходиться у непростій ситуації. Основна проблема – недофінансування галузі. Це відчувають всі. Це відчувають лікарі-хірурги, це відчувають медичні сестри, які працюють в хірургічному відділенні. Це відчуваєте ви, шановні черкащани, які лікуєтесь в хірургічних відділеннях. Ні для кого з вас не секрет. Це не тайна, що лікування на сьогоднішній день йде в основному за рахунок ваших коштів. Це велика проблема. На сьогоднішній день ми відчуваємо недостаток в медикаментозному забезпеченні, недостатнє забезпечення в інструментарії. І попри те, що у медичній виші маємо надзвичайно великий конкурс, а багато майбутніх інтернів просто марять хірургію, та насправді вони прагнуть залишитися працювати у крупних столичних клініках чи виїхати за кордон. Тому на місцях, в районах, маємо ще одну велику проблему сучасної хірургії – кадри. Майже 25% хірургів, які працюють на Черкащині, і це приблизно та кількість, вона відповідає і українському показнику, це люди пенсійного віку. Десь приблизно 25% із цієї кількості – це глибокі пенсіонери.
На жаль, я не бачу, як буде функціонувати наша служба, наприклад, через 5 років. Але не дивлячись на це, на все, на протязі останнього року хірургія Черкащини дуже непогано попрацювала. В минулому році хірурги Черкаської області значно збільшили кількість операцій, які були виконані в амбулаторно-поліклінічних умовах. Значно збільшилась кількість операцій, виконаних в хірургічних стаціонарах Черкаської області. І значно зменшились показники післяопераційної літальності. Це велика заслуга всіх тих працівників, які працюють в хірургічних відділеннях – лікарів, медичних сестер і санітарок. І мені хочеться подякувати працівникам хірургічних відділень за цю велику роботу, яку вони виконують. Ну, а що стосується тих труднощів, з якими ми кожен день стикаємось? Знову, недостаток фінансування, кадри. Знаєте, мені згадується 75-річчя нашого вчителя, академіка Шалімова. І там головним хірургом тоді Донецька, професором Гусаком, було сказано, знаєте, чим відрізняється оптимізм оптиміста-песиміста. Сказав, що песиміст плачеться в жилетку, а оптиміст в декольте. Я бажаю вам всім оптимізму. Давайте з оптимізмом дивитись в майбутнє. Все у нас буде добре. А вам всім бажаю здоров'я і зустрічатись з хірургічною службою, тільки дякуючи нашій телекомпанії «Рось».